Чотири картини вінничанки Наталії Жижко наразі експонують у лондонському Holland Park. Це виставка українських художників. Організувала її міжнародна платформа з розвитку та популяризації талантів Golden Time Talent, аби підтримати українських митців в умовах збройної агресії Російської Федерації. Це така благодійна виставка, де картини продаються. Там присутні чотири мої роботи, дві акварельних роботи, дві масляних роботи. Дівчина-українка, красуня називається, і натюрморт, написаний в українському стилі. Натюрморт в такому прованському стилі написаний, і бас. Наталія Жижко – офіцер повітряних сил Збройних сил України. Вона – зв'язківець, на службі 28 років. За день до повномасштабного вторгнення мала звільнитися в запас. 23 лютого я мала йти вже з обхідним листом. Так склалося вже, як склалося. Я просто зрозуміла, що життя внесло свою корективу, і я вже залишилася. Ви знаєте, я, мабуть, би по-іншому і не змогла. Там залишилися мої друзі, мої сослуживці. Майже два місяці від початку війни Наталія не займалася творчістю. Каже, не було ні бажання, ні часу, ні натхнення. Та одного дня таки взяла пензля до рук. Я просто зрозуміла, що треба щось робити, тому що так можна просто з'їхати з глузду від цього всього, що діється. Почала писати якісь натюрморти, тобто якийсь перець, якесь яблуко, щось таке, просто, щоб були перед очима. Я хочу, щоб люди хоч трішки відволікалися. Я пишу якісь такі більш позитивні, емоційні роботи. Картини Наталія Жижко пише 5 років. За цей час, розповідає, створила понад 300 робіт. Гроші, виручені за продаж картин на благодійній виставці в Лондоні, каже художниця, підуть на підтримку Збройних сил України. Дар'я Красовська, Андрій Нестеров, Суспільне, новини Вінниця.